Амністія майданівців нічого не варта. Ну який процес? Ну нема ніякого процесу. Прокурор у суді в справі народного героя Івана Бубенчика зневажив український закон. 700 тисяч гектарів, щонайменше, заміновані на Донбасі. Для розмінування потрібно понад 800 мільйонів доларів. І десятки років. Їдкий дим і вогонь паралізували індонезійське узбережжя. Там у морі горить нафтова пляма. Четверте квітня, 18:15 на годиннику. Ми вже приготували для вас новини, варті вашої уваги. За затримання браконьєрів у нашому морі Москва Києву військовим флотом погрожує. Нові патрульні геть не гірше за міліціонерів матюками оволоділи. І свіжий касетний скандал із прокурорським голосом. Я Руслан Ярмолюк і це Спецкор. Ми починаємо. Плівки Холодницького антикорупційне бюро оприлюднило фрагменти записів прослушки в кабінеті антикорупційного прокурора. Вони стосуються тих справ антикорупційної прокуратури, в які неправомірно втручався Назар Холодницький. Зокрема, в одній з таких розмов він, за версією НАБУ, радить директору будівельної компанії приховати на допиті той факт, що міський голова Вишнева вимагав у нього квартиру для того, щоб дати хабар керівниці Мінохорони здоров'я, яка й заявила про таку спробу. В іншому фрагменті антикорупційний прокурор обурюється діями своїх підлеглих, які ініціювали обшуки в цій справі, та погоджується на пропозицію свого заступника звернутися до керівництва Солом'янського суду, щоб відкликати дозвіл на слідчі дії. В іншій розмові Холодницький дратується слідчими діями НАБУ стосовно тодішнього голови НАЗК Наталії Корчак, а незабаром, як твердять у НАБУ, блокує цю справу. У фрагменті, який стосується справи одеського голови Труханова про крадіжку бюджетних коштів, антикорупційний прокурор та його заступник обговорюють можливі способи не притягувати учасників афери до відповідальності. По квартирі, там тобі покажуть адрес, це перелік 2, обіймати квартира, начебто її мають передати міністру охорони здоров'я. 24 обстріли за та один тяжко поранений військовий минулої доби в зоні АТО. Під час пасхального перемир'я бойовики знову стріляли із заборонених мінометів, цього разу по Опитному та Луганському. Решту населених пунктів обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а поблизу Широкиного на наших хлопців полював снайпер. З огляду на звіт місії ОБСЄ, який вони оприлюднили на сайті, не до миру взагалі готуються бойовики. Безпілотник спостерігачів зафіксував на околиці Луганська танки, гаубиці, реактивні системи залпового вогню та навіть зенітно-ракетні комплекси. Усе це добро стоїть поблизу Луганського аеродрому. Кількома днями раніше стало відомо про два танки за 80 кілометрів від Донецька у Соснівському біля Маріуполя. В Ужівці, це колишні ленінські, побачили ще один зенітно-ракетний комплекс «Стріла», що здатен збивати повітряні цілі на висоті 3,5 кілометрів і на віддалі до 5 кілометрів. Амністія майданівців не варта й паперу, на якому написано. Таке заявив прокурор у суді у справі Бубенчика. Тож із його слів випливає, що відкривати кримінальні провадження слідчі можуть проти всіх активістів. Іван Бубенчик зажив слави 2 роки тому, коли в ЗМІ зізнався, що під час Революції Гідності вбив беркутівців. І от тепер йому вручили підозру у вбивстві, і свідка в справі Майдану зробили обвинуваченим. Запобіжний захід йому суд обиратиме завтра. Під будівлею Печерського суду Іван Бубенчик прогулюється разом із однодумцями. Нині він вільна людина. Не затриманий, але підозрюваний у вбивстві. Ну який процес? Ну нема ніякого процесу. За звинуваченнями у вбивстві беркутівців йому загрожує довічне ув'язнення, а інкримінована стаття не передбачає амністію. Прокуратура заявляє, що за 4 роки зібрала достатньо доказів для обґрунтованої підозри. На загал відоме лише нібито зізнання Бубенчика у документальному фільмі. Треба було вбити обов'язково 2, 3, 5 командирів. Я прийняв для себе рішення тільки 2. Убивав чи не вбивав? Нині він проти такого тлумачення ситуації. Суцільна несумнітниця. Як захисник може вбивати? Зупиняти злочин, захищати свій народ? Може. А вбивати?
Всі ці роки Іван Бубенчик фігурував у справах Майдану, однак як свідок. Останнім часом нібито перестав з'являтися за викликами у прокуратуру, тож його вирішили привезти силоміць. Затримали на кордоні з Польщею, щоб, як з'ясувалося потім, вручити підозру в умисному вбивстві. Сьогодні проти такого статусу виступили і генеральний прокурор, і спікер. Генеральний прокурор пообіцяв, що він в ситуації розбереться і дасть відповідь з приводу тих подій, які відбулись навколо Бубенчика. Луценко вирішив забрати цей епізод у прокурорів і віддати свої заступниці на вивчення. Вона вже сьогодні має ухвалити остаточне рішення щодо кваліфікації дій Бубенчика у лютому 2014-го, а також його процесуального статусу та запобіжного заходу. Почати обирати його мають уже завтра. Ольга Нескородіна, Геннадій Шульга, Спецкор 2+2. Відкрила вогонь по людях, а потім наклала на себе руки. З'явилися подробиці стрілянини біля каліфорнійської штаб-квартири YouTube. Стрільцем виявилась жінка. Поліція вже оприлюднила її фото. Це 39-річна жителька Сан-Дієго. Перш ніж розквитатися з життям, вона встигла поранити трьох людей. Четверта особа травмувала ногу, коли тікала від пострілів. Що спонукало жінку взятися за зброю, поліція поки що не каже. Терактом правоохоронці напад не вважають. За даними американських ЗМІ, мотивом могли стати проблеми в особистому житті. Один із поранених начебто мав тісні стосунки з жінкою. Серед інших версій нападниця звинувачувала YouTube у заниженні кількості переглядів її роликів. Кулачна бійка та сльозогінний газ. У Чернівцях копи з порушниками матюками помірялися. Це відео зняли перехожі. Відомо, що копи спробували зупинити машину, на яку дістав орієнтування. Водій почав тікати, і під час погоні автівка на швидкості знесла паркан та врізалась у дерево. У ній їхало четверо. Поки на одного з них патрульні вдягали кайданки, інший штовхнув поліцейську і кинувся на копів. Унаслідок сутички двоє копів зазнали синців. Водія та пасажирів затримали. Пройти тест на алкоголь вони відмовились. Поліція відкрила провадження за фактом насильства стосовно поліцейського. Утім, під час сутички слів не добирали обидві сторони. Помер колишній бранець Кремля Юрій Солошенко. І ще в російській тюрмі в нього діагностували рак. Після звільнення з полону майже 2 роки тому його лікували в Україні та Німеччині. Утім, хвороба перемогла. Солошенко, який раніше очолював оборонний завод у Полтаві, ФСБ схопило в серпні 2014-го, звинуватила в шпигунстві, судила та дала 6 років суворого режиму. Він відсидів 1 рік та 10 місяців. 16-го року його та Геннадія Афанасьєва вдалося виміняти на 2 сепаратистів з Одеси. Сам про себе Солошенко говорив, що Путін його перевиховував із радянської родини. Після російського ув'язнення він перетворився на палкового українського патріота та вважав вступ України в НАТО єдиним способом захиститись від російської агресії. Солошенка поховають у п'ятницю у Полтаві. Йому було 75 років. Пітон із пекла. Так у перекладі називається вулкан на французькому острові Реюньйон. І він знову вивергається. Лаву гора почала викидати вчора. Сьогодні активність дещо вщухла. Утім, вулканологи кажуть, будь-якої миті може знову розбурхатися. Щоб вберегти острів'ян та туристів від потенційної небезпеки, доступ до вулкана обмежено на невизначений строк. За останні десятиліття вулкан прокидався 15 разів. Лише торік вивергався 3. Ні жертв, ані руйнувань не було, адже регіон навколо ненаселений. Фейсбук заблокував повідомлення російської так званої фабрики тролів. І соцмережі видалили 270 сторінок агентства досліджень інтернету, що базується в Санкт-Петербурзі. Їх російська агенція використовувала, щоб впливати на користувачів у США, Європі та самій Росії. Про це повідомив засновник Фейсбуку Марк Цукерберг. Зокрема, зазначив, боти скористалися соцмережею для політичного впливу на російськомовних користувачів в Україні та інших країнах-сусідах РФ. Деякі заблоковані сторінки належали російським медіа, утім контролювала їх саме фабрика тролів. Відсвяткувати Великдень, як удома, волонтерська сотня з Буковинського міста
Заставна вкотре відправила військовим у зону АТО кілька тонн домашніх смаколиків. Наїдки готувала кілька днів поспіль. Для цього закололи трьох свиней і ще придбали півбичка. Коштами на продукти вже традиційно допомагають благодійники. У великодньому кошику для бійців буде все, і його для воїнів заздалегідь освятять. М'ясо, багато м'яса, ковбаса, буженина, кров'янка, десятки кілограмів домашньої смокоти поїдуть до військових на передову. Їх готували кілька днів, аби бійці відчули домашній затишок та свято Великодня. Цей невеличкий дворик вже не вперше перетворюється на цех із заготівлі продуктів. В кутку жінки пакують голубці. Їх тут тисячі, утім запевняють, накрутили їх за лічені години. Неважко, вже привикли за цей час, скільки вже відправка була, вже привикли до цього. На великому столі волонтери пакують закрутки. Завдяки традиційному способу приготування у печі такі консерви можуть зберігатися тижнями. Огірочки, сало, квасолька, капуста, все з печі. Всі вітаміни лишилися на АТО. Поки на вулиці пакують продукти, в печі ще пекуться писанки. Їх сотні, мають дістатися кожному бійцеві. Розмальовували крашенки діти. Такі писанки можуть зберігатися 2-3 неділі і взагалі не портитися. І печена писанка – це справжня українська писанка. Кошти на святкове частування для бійців на передовій волонтери заставни збирають поміж людей. Допомагають і селяни з району, і українська діаспора із-за кордону. Як грошима, так і продуктами. Великодню відправку дорогою на схід освятять. У нас буде освячуватися це все священою водою. Тобто це те саме, що побував кошечок у церкві. І вони будуть куштувати таким чином священої їжі, так якби вони побували в себе вдома або у своєму храмі. У планах волонтерів доправити святковий вантаж військовим вздовж всієї лінії розмежування якраз перед Великоднем, в суботу ввечері. Кажуть, разом з домашніми наїдками передають воїнам усю свою любов та турботу. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2. Морський патруль під акулячим наглядом неочікуваного провідника отримали австралійські поліцейські, які інспектували човни вздовж берегової лінії. Відпливши на сотню метрів від землі, вони помітили, що під їхнім човном пливе акула. Хижак не хотів полишати поліціянтів та провів разом із ними більше години, навіть дозволивши себе сфотографувати. Утім, плисти до суші разом із човном відмовився, розчинившись в океані. Померти від швидкої, страшна аварія на Харківщині та просто космічний літак. Ми покажемо, його вже замовило НАСА. Пауза недовга, не перемикайтесь. Кримінальний колапс. Ввели аудіофіксацію розгляду тимчасового клопотань про обшук. Замість розслідувати справу, слідчі протирають штани в чергах за суддівськими дозволами на кожен свій крок. Росія в Гаазі. Організація із заборони хімічної зброї в Нідерландах зажадала від Кремля пояснень про новачок. Наслідки нічної харківської автотрощі потерпілих водія та фельдшера швидкої після обстеження вже виписали з лікарні. В обох забиття та подряпини і ще двох учасників ДТП уже не повернути. Вони їхали в автомобілі «Славу», та його водій обганяв машини. На слизькій дорозі не впорався з кермуванням і влетів лобом у лоб у швидку. Від удару легковик відкинуло, і він зачепив іще дві машини. Водій «Славути» та пасажирка від травм загинули на місці. У двох інших автомобілях ніхто не постраждав. У швидкій на момент зіткнення було п'ятеро людей. Психіатрична бригада саме їхала на виклик. Попри власні травми, медики намагалися врятувати інших. Вони оглядали, запитували, але ну, насправді нікому не потребувалась допомога. При всіх ДТП, якщо мої співробітники не постраждали, вони завжди надають допомогу першими. Мовчазні піски. Якби цегла вміла говорити, а будинки передавати емоції, вони б розповіли про страхіття війни, які не насняться жодній людині. Вирви в землі, дірки в п'ятиповерхівках і рештки фундаментів від приватних обійств. Війна на Донбасі перетворила колись елітне селище в пустку, в якій оборону тримають наші бійці. І з передової репортаж Олександра Загородна. Знамениті піски. Хто не знає в Україні назву цього колись елітного поселення? Так от, що я вам хочу сказати. Немає більше пісків. Зруйновані. Вщент. Жодного цілого даху чи стіни. Шикарні котеджі донецької еліти стоять пусткою. Ось так ці самі вулиці пісків виглядали на початку війни. І ось так зараз. Військові показують маєток, в якому, так кажуть місцеві, до війни полюбляв відпочивати сам Янукович. Ясне сонечко. Причому сонце тут на всіх елементах.
Від, очевидно, дерев'яного будинку залишилися лише болти. А тут була соляна кімната, це щоб легені не хворіли, і басейн. Частково вціліла лише дорога гранітна бруківка та бесідка на березі ставка. Цей райський куточок сепаратисти методично знищували 3 роки. Українські бійці облаштувалися уже в останніх вцілілих підвалах. Боєць з позивним «Художник» веде нас на найвідповідальнішу точку оборони. Пряма дорога на Донецьк. Це саме ближня позиція, так, ну, рахуйте. Ну, там 420 метрів. Ти розумієш, яка зараз війна в нас? Починає от з того дота, що я показував, робота снайпер постійно. Він б'є, б'є, б'є в одну точку нам. Ну, ми мовчимо, потім ми беремо з усіх стволів туди дали. Ну, отак якось. Все, успокоїлись. У вас тут така стратегічна точка, ви тримаєте цю дорогу. Це дорога фактично от з Донецька, якщо раптом по ній можуть пройти техніку. Ну, за пивом нам сходити теж треба деколи, то коли ми в Донецьк. Щоб... Вон остановка вже є, тільки ще це зупинка. Да. Чекаєте автобус, так? Да. Ворожих танків тут не бояться. Сепаратисти знають, що українцям є чим їх зустріти. От гості можуть прийти. Вже двічі після великих релігійних свят вояки так званої ДНР навідувалися сюди. Без зброї. Вони просто прийшли по дорозі. Це було дійсно здивування. Ну, вони були там з алкогольним сп'янінням? Після алкогольного сп'яніння. Так уже, на відходниках, так сказати. Було, так. Да. Тяжко вже було їм, так. Да. Якщо і після Паски буде важко, бійці першої роти обіцяють знову їх радо зустріти. І навіть попід ручки провести у тил, де ніхто не стріляє. Олександр Загородний, Сергій Азаренко та Віталій Овсяніков. Спецкор 2+2. Британська відповідь Росії. Розслідувати злочин разом із його виконавцем – це збочена ідея. Так, Лондон відреагував на прохання Москви долучитися до слідства в справі отруєного екс-шпигуна Скрипаля. На спільній роботі представники Росії наполягали в Гаазі. Там сьогодні, щоб обговорити напад на колишнього співрозвідника у Солсбері, зібралася організація із заборони хімічної зброї. Під час закритої зустрічі Лондон звинуватив Москву у відвертанні уваги та поширенні фейків, а представники ЄС закликали російську владу відповісти на запитання британського уряду та розкрити свою інформацію. Жертви нервово-паралітичного газу новачок наразі перебувають у лікарні у британському Солсбері. Юрія Скрипаль стрімко одужує, а її батько лишається в критичному стані. На піку скандалу британська влада вигнала з країни російських дипломатів. Її приклад наслідували майже 30 держав. 700 тисяч гектарів, щонайменше, у мінах та боєприпасах. Люди гинуть через те, що не знають елементарних правил поводження з небезпечними предметами. Цього року з бюджету виділяють 20 мільйонів гривень на інформування населення щодо мінної безпеки. Для розмінування території Донбасу грошей треба набагато більше. В уряді називають приблизну цифру 800 мільйонів доларів і сподіваються на донорську допомогу за кордоном. 26 мільйонів іноземної допомоги на розмінування вже витратили. Проте безпечнішої лінії розмежування не стає, оскільки війна триває. Якщо вартість міни або боєприпасу, який не розірвався, на відповідній площі буде десь приблизно 3 долари, то розмінування, щоб на 100% очистити територію, буде коштувати десь приблизно 1000 доларів. Підступні і неочікувані, замасковані і просто кинуті на землі. Міни забирають життя і військових, і мирних. За роки війни від мін на Донбасі загинули понад 2,5 тисячі цивільних, поміж яких майже 300 дітей. Коли війна скінчиться, у поля вийдуть сапери. Їх готують уже за натовською програмою. Як саме бачив Дмитро Мороз, репортаж із центру розмінування. У тилу, як на фронті, мінують і підривають, і знову мінують, і знову підривають. І так без кінця, адже в реальних бойових умовах вони не мають права на жодну помилку. Сапери збірного підрозділу Збройних сил до нескінченності відпрацьовують те, з чим найчастіше мають справу на Донбасі. Легенда – знищення міни неподалік житла. Будована захисна стінка в певному напрямку. Тобто в цьому напрямку знаходиться якийсь важливий об'єкт, який ми не маємо права пошкодити. На цьому майданчику тренується легендарний чотирилапий сапер Вівчарка на позивний Харт. Разом зі своїм господарем він працював і на Донбасі, і в складі місії на Балканах. Якісь лічені секунди потрібні Харту, щоб знайти небезпечну для людини ворожу пастку. Тому оці сантиметри, вони є важливі. Сантиметр право, сантиметр вліво. Тут найважливіша частина вишколу. Групи майбутніх саперів проходять злагодження.
Ця група незабаром працюватиме в зоні бойових дій. Курсантів навчає досвідчений сапер Андрій Романович. За плечима викладача не лише український схід, а й численні ротації до Афганістану та Африки. В даному випадку це є тактичний напрямок роботи групи при наближенні до небезпечного, ймовірно замінованого об'єкту і виявленню всіх можливих вибухових загроз. Ну, приблизно так українські сапери і розміновуватимуть родючі землі Донбасу. Таких груп, як ця, там має працювати вже сьогодні сотні, якщо не більше. Адже один рік війни дорівнює приблизно 10 рокам розмінування. Останні три роки українським саперам активно допомагають їхні канадійські колеги. Курс навчання, який ми приготували для українських саперів, розрахований на кілька тижнів, і він базується винятково на досвіді, який ми набули під час служби в гарячих точках світу, таких як Ірак та Афганістан. Заокеанські фахівці діляться досвідом та навчають наших саперів роботи із сучасним саперним обладнанням, що стоїть на озброєнні армійців НАТО. Звичайно, у вас є свій досвід і рівень українських саперів доволі високий, але ми завжди раді поділитися тим, що знаємо. Андрій Романович тій співпраці з канадійцями зізнається дуже радий. Каже, універсальні правила, які в буквальному розумінні кров'ю виписали військові Альянсу, дозволяють вижити в умовах найжорстокіших збройних конфліктів по всьому світу. Ворожа тактика постановлення вибухового пристрілу, вона майже така ж сама, як в будь-якому конфлікті у всьому світі. Чи це Сирія, чи це Афганістан, чи це Донбас, якщо місце прийнятне, то ворог його там встановиться. Від початку визвольної війни на Донбасі українські сапери знищили понад 340 тисяч тонн різноманітної вибухівки. Але, зізнаються, то лише крапля в морі від той роботи, яку доведеться виконати українським саперам. Дмитро Мороз, Іван Головач, Спецкор 2+2. Нову модель надзвукового літака X-Plane представили НАСА. Разом з американською аерокосмічною компанією Lockheed Martin вони намагаються подолати головну проблему супершвидкісних літаків – так званий звуковий удар. Це ударна хвиля, яка поширюється від літаків та чується як грім або вибух. Щоб збудувати тихий надзвуковий літак, науковці планують витратити $247 мільйонів. Тестувати модель нового покоління планують вже за 3 роки над кількома американськими штатами. Ліфт-пастка. Забиття хребта після поїздки в ліфті у Дніпрі. 17-річна дівчина ледь уціліла після того, як кабіна підіймача зненацька впала вниз із 3-го поверху майже в підвал. Потерпіла наразі в лікарня. Ліфтовики ж переконують, механізм був справним, а дівчина усе видумала. Перше, що відчула, це сильна боль в поясниці і в бідрі. Хребет на витяжці ходити лікарі забороняють. Скільки в такому стані проведе Настя, вони навіть ще не знають. З травмою грудного і пояснічного діла позвоночника. Можливо, якісь нарушення тазових органів. І це після звичайної поїздки у ліфті, каже дівчина. Вона була в гостях у баби. Щоб спуститися від неї з 5-го поверху, викликала підіймач. Нормально він проїхав лише 2 поверхи, каже Настя. Потім почалося. Таке відчуття, якби ти в невісомості. Просто знаходишся. Він почав швидко їхати, ускорився. Вот, потім упав з таким грохотом хорошим і світ потух. Урятувало її тільки те, що було не високо, а ще реакція, якомога сильніше, вперлася у стіни. Я встигла за стінки отак держати, суміти держатися. Настина баба згадує, якою побачила у ліфті онуку. Виднілась сама голова, бо кабіна зупинилась нижче 1-го поверху, майже у підвалі. Ми її бачили від плечей, отак вона сиділа, от хорошо її плечі і голова була. І ліфт от на такий був спущений ниже, от на такий приблизно розстояння. Сусіди гуртом витягали Настю, стиснуто поміж поверхами. Ми її з зусиллям оттуда достали і положили ось тут. На місце викликали швидку, рятувальників, а ще поліцію, бо впевнені, якби ліфтовики краще дбали про механізм, дитина би не постраждала. Пожильці запевняють, цей ліфт завжди був проблемним. Останній раз простояв на ремонті аж 1.5 року, а запустили його лишень 10 днів тому. У ліфтовому господарстві запевняли, механізм повністю справний. Сусіди у справності ліфта сумніваються. Кажуть, навіть після ремонту він працював якось дивно. Дергається ліфт. Отак от. Ключі, говорять, дергається, потім опускається. Возмущає те, що була прийнята комісія ліфт, для того, що він готовий до використання, щоб в ньому їздили діти. У компанії, що обслуговує підіймач, запевняють, механізм щойно пройшов перевірку і все було гаразд. А те, що кабіна падає, дівчині просто здалося. Ну як мог він падати? Кабіна не обривалась.
На трассах? Ничего, штатная ситуация. Лифт перепрошел первый этаж и остановился. Родичі потерпілої дівчини вже звернулись у поліцію і тепер чекають на висновки експертиз. Чи був ліфт справний чи ні, буде встановлено в рамках перевірки. Результати будуть за два тижні. Поки ж ліфт закрили. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Дніпро, Спецкор, 2+2. Аварія в німецькому метро на заході країни у місті Дуйсбург. Зіткнулися два поїзди. Травм під час аварії дістало 35 пасажирів, у двох людей серйозні поранення. Решта відбулася легкими ушкодженнями. Через інцидент станцію метро, де сталося зіткнення, закрили. Тож розвозити пасажирів допомагали міські автобуси. Причини зіткнення наразі розслідують. Черги зранку і до ночі. У судах вистоюють слідчі, щоб подати клопотання. Те, що вони могли робити раніше самостійно, наприклад, призначити експертизу на зняття відбитків пальців. Тепер і на це потрібно рішення суду. І суддя мусить у залі під аудіо і відеозапис затвердити це клопотання. Звісно, це час і затягування справ. Нові зміни в Кримінально-процесуальному кодексі вдарили по всіх. І по слідчих, і по суддях, і по простих людях. Валерія Ковалінська. Далі. Дмитро кожен ранок розпочинає з візиту до Печерського районного суду. Стежить за списком черги, щоб подати клопотання. На початку було ще гірше. Стояли навіть уночі. Не було списків, то була жива черга. Займали чергу там з часу вночі. Ця вся проблематика почала в зв'язку з тим, що з 15 грудня ввели аудіофіксацію розгляду клопотань. В зв'язку з тим дуже велика навантаженість на судді. Раніше клопотання від слідчих суддя розглядав у своєму кабінеті. Тепер зобов'язаний проводити повноцінне засідання в судовій залі з аудіозаписом. Це і під час обрання запобіжного заходу, і під час надання дозволу на проведення обшуку, і під час запиту на надання доступу до речей. А от за правками від 15 березня, які називають правками Лозового, слідчі мають звертатися з клопотаннями лише в суди обласних центрів. А таких в Україні 25. І слідчі змушені їздити. Записи на такі засідання вже датовані червнем. А це Шевченківський суд столиці. Сюди звертаються слідчі з усіх районів Києва та області за місцем реєстрації юридичної особи. Тут уже відчули на собі підвищену навантаженість. Зросло майже на 2/3. Ми порівняли періоди останнього тижня. В 2017 році це було 460 клопотань, а в 2018-му 710. Слідчих позбавили права самостійно призначати експертизи. Навіть така звична, як зняття відбитків, тепер потребує дозволу суду. Служителі Феміди запевняють, ті, що потребують невідкладних дій, розглядають першочергово. Найбільше обурення серед простих українців викликала так звана похоронна правка. У випадках підозри на насильницьку смерть правоохоронці мають проводити експертизу для встановлення причин смерті. А для цього потрібно отримати той самий дозвіл суду. Одразу побоювалися, морги не прийматимуть тіло на експертизу без рішення суду, і родичі будуть змушені тримати небіжчика кілька днів у себе вдома. У поліції пояснюють, правки стосуються лише тих випадків, коли людина померла раптово. До експертизи тіло лежить у покійницькій. 15 тисяч десь природних смертей за цей період з моменту вступу. 3,5 тисячі ми не розуміли, чи це насильницька смерть, чи не насильницька. І відповідні експертизи, а це проведені з Ростином, то в строк понад 5 діб у нас проведено лише 68 експертиз. Нові правки уповільнюють процеси, кажуть правоохоронці. Через затягує строки слідства, які, як говориться, там, закони повинні бути розумними, тобто максимально небольшими. І порушують права потерпілих. Зміни зорієнтовані здебільшого на потенційних злочинців, потенційних підозрюваних і захищають їх інтереси. Ці нові правила стосуються тільки тих проваджень, що відкриті 16 березня. Наприкінці березня парламент уже вніс зміни до КПК і так звані правки Лозового частково скасували. Щоправда, оновлений закон іще чекає на підпис президента. Валерія Ковалінська, Вікторія Ніконенко, Спецкор, 2+2. Море у вогні. Біля індонезійського узбережжя острова Борнео палає нафтова пляма. У пожежі загинули 4 людей. Одна особа зникла безвісти. У портовому місті Балікпапан оголошено надзвичайний стан. Місто задихається від їдкого диму. Городянам роздають захисні маски. Чадним газом вже отруїлися майже 1500 людей.
Попри зусилля надзвичайників зібрати нафту і загасити вогонь, наразі не вдається. Досі достеменно невідомо, звідки взялася пляма, що розлилася на 12 квадратних кілометрів навколо порту. Попередньо вважає, що це пальне для суден. І наостанок про новий оберт напруження Москви і Києва. Росія знову забріщала зброєю. Цього разу країна-агресорка хоче відправити військові кораблі Чорноморського флоту в Азовське море. Це реакція на затримання українськими прикордонниками російського риболовецького судна «Норд». Маріам Оганесян, докладно. Ось це судно наприкінці березня затримали українські прикордонники за 15 миль від обіточної коси в Азовському морі. Корабель порушив порядок виїзду з тимчасово окупованої території України. Під російським прапором кримці рибалили. Судно є українським, моряки також є громадянами України, які вимушено проживають на тимчасово окупованій території. І вони в силу обставин дійсно порушили українське законодавство. На борту судна 10 членів екіпажу. Більшість обійдеться адмінштрафом, що може скласти від 1700 до 3000 гривень. А от капітану не минуто кримінальної відповідальності, кажуть в прокуратурі. За порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї йому загрожуватиме до 5 років позбавлення волі. Москва відповіла погрозами. Мовляв, після затримання українськими прикордонниками судна з окупованого Криму готові відправити флот і морську авіацію в Азовське море. З нами російська сторона зв'язатись не намагається, оскільки, я так думаю, вони прекрасно розуміють, що судно українське, громадяни України затримані на підставі українського законодавства. З прокуратури Автономної Республіки Крим не намагався ні контактувати, ні потрапити на судно. А ось так російські прикордонники розправились з українським риболовним баркасом в кінці липня 2013 року. Це скороходний російський катер «Мангуст» таранить 2,5 рази менше за себе український риболовний баркас, на борту якого 5 людей. Четверо з них загинули на місці. Вижив лише один свідок – Олександр Федорович. Пораненого чоловіка забрали в Єськ. Проти нього висунули звинувачення про незаконний перетин російського простору та вилов риби, що тягнула за собою 2 роки в'язниці. Після тривалих переговорів рибалку таки повернули на батьківщину. Що стосується судна «Норд», то його конфіскують як знаряддя вчинення злочину. Марія Моганесян, Дмитро Опанасенко, Спецкор, 2+2.